Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні вночі країна-терорист знову атакувала Україну, в тому числі і нашу область, і наше місто ударами БПЛА. Три БПЛА, спрямовані на наше місто, було збитими силами ПВК «Схід». Дякуємо ППО. Але пам'ятаємо, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території. Закріплюються на досягнутих рубежах. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали майже 1100 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 306 окупантів, ще 7 окупантів здалися в полон. Знищено 18 одиниць військової техніки противника, зокрема 2 танки, 3 бойових броньованих машини, 3 артилерійських системи та міномети, 6 БПЛА, 4 одиниці автомобільної техніки. Також знищено 3 склади боєприпасів ворога. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог продовжує, на жаль, терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро, там де ми контролюємо зараз. Зокрема, від ворожих обстрілів постраждали 4 населених пункти на Херсонщині та саме місто Херсон. У Нікопольському районі нашої області та у Криворізькому районі вночі обстрілів не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Кожен на своєму місці працює на спільну перемогу над ворогом. Триває велика робота з підготовки міста до опалювального сезону. На сьогоднішній день готові всі 98 котелень міста. Паспорти готовності отримали 100% об'єктів соціальної сфери, 100% медичних закладів, 100% об'єктів освіти та культури. По житловому фонду готовність становить близько 90%. Є питання щодо деяких управителів. Кожен з них знає свій фронт роботи, місто допомагає. До початку опалювального сезону вони також будуть готові. Триває робота із фізичного зміцнення критичних об'єктів енергетичної інфраструктури – це габіони, бігбеги, мішки і інше укріплення. Оскільки всі ми розуміємо, що від ракетних та дронових ударів зараз не застраховане жодне місто в Україні. Також ведеться підготовка зимової спецтехніки, посипального матеріалу, резерва спалива та генераторів і багато ще чого. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики вихованці Криворізького ДСШ номер 5 здобули цілу низку нагород. Одне золото, 6 срібних та 6 бронзових нагород. А на турнірі «Олімпійські надії 2023» з художньої гімнастики у Дніпрі вихованці ДСШ номер 8 показали чудові результати. 2 срібні нагороди та 3 бронзові. Також на чемпіонаті України з боксу вихованка ДЮСШ номер 7 Софія стала срібною призеркою змагань. Вітаю наших спортсменів, їх батьків, тренерів та бажаю нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!